Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. Суд у справі Ростислава Небельського проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті відбудеться 31 січня о 14 годині. Таке рішення суддя Надія Дерех прийняла сьогодні на підготовчому засіданні у Тернопільському окружному адміністративному суді. Представники третьої особи сторони відповідача управління транспорту і зв'язку Тернопільської міської ради на суд не з'явилися. Через канцелярію суду подали клопотання проводити засідання без них, каже суддя Надія Дерех. Третя особа без самостійних вимушових предмета спору на сторону відповідача управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради судове засідання не прибула. Через канцелярію суду надійшла заява слідуючого змісту. Прошу розгляд справи за номером 500/233/18 за позовом Небельського до виконавчого комітету Тернопільської міської ради проводити без нашої участі. Про прийняте вами рішення по даній судовій справі прошу повідомити письмово. Яка думка сторони позивача щодо провадження справи за відсутності даної третьої особи у зв'язку з такою заявою? Щось вважає за доцільне, оскільки дана особа досі не проявила інтересу відвідувати ці судові засідання. То що за доцільне? За доцільне слухати справу за їхню відсутність. Представник відповідача у вас? Не заперечуєте. Не заперечуєте. Суд вважає за необхідне провести підготовче судове засідання за відсутності третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради. Сьогодні було підготовче засідання. Ми сьогодні заслуховували сторону відповідача, яка подавала додаткові документи для оправдання своєї позиції по тарифах. Що ж було? Це судове засідання по встановленню незаконності тарифів. Я є позивачем і вважаю, що тарифи, які на даний час існують в місті Тернополі, є незаконними. Міська рада виконавчий комітет міської ради декілька разів змінював, вносив зміни до рішення. Відповідним чином вже на даний час є три рішення виконавчого комітету, які певним чином одне одного скасовують, потім відновлюють, потім вносять зміни. Я вважаю, що всі ці три рішення є незаконними, і тарифи повинні бути відновлені в тій редакції, які діяли до 30 жовтня 2018 року. Представник відповідача Віталій Гірняк давати коментарі відмовився. Зазначу, торік у Тернополі 5 разів змінювали ціни за проїзд у громадському транспорті. Від 3 до 8 гривень у тролейбусах, від 4 до 9 гривень у маршрутках. Коли почав діяти диференційований проїзд у громадському транспорті, у тролейбусах їх підняли через заборгованість у 20 мільйонів комунального підприємства «Тернопільелектротранс», повідомив директор Андрій Мастюх. У маршрутках запропонували збільшити тариф через збільшення ціни за пальне та обслуговування автобусів, повідомив директор товариства «Менс Авто» Андрій Намака. 4 рази збирали транспортні віча, у яких брали участь 2100 осіб. Двічі протестували під міською радою, перекривали дорогу, водії не виходили на маршрути. Тоді тернополяни започаткували акцію «Підвези». За цей час журналісти новин підготували 22 матеріали. Хронологія подій у репортажі. 2 січня у Тернополі почав діяти диференційований тариф на проїзд у громадському транспорті. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, вартість проїзду не змінилась і залишилась 4 гривні у маршрутному автобусі і 3 гривні у тролейбусі. Для тих, хто розраховувався готівкою, тариф становив 5 гривень у маршрутках і 4 гривні у тролейбусах. 10 січня понад 80 автобусів у Тернополі зранку не виїхали на маршрути. Причиною страйку водіїв стала запроваджена з 2 січня електронна система розрахунку. Електронний квиток фізично водій не може давати, оскільки водію забороняється давати білети під час руху. Друге підняття плати за проїзд відбулось 1 листопада. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користувались персоніфікованою карткою тернополянина, і 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, 8 гривень для тих, хто розраховувався готівкою. Я готівкою розраховувалася. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими. Тролейбуси не в дуже хорошому стані. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянна, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Начальник управління транспорту Тернопільської міської ради Ігор Мединський розповів, чому запровадили диференційовану оплату за проїзд. Щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті.
Ці кадри відсняті 4 листопада. На театральному майдані на акцію протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті зібралися 700 осіб. Наступного дня під міською радою відбулася акція протесту. У ній взяли участь близько 500 людей. До протестувальників вийшов міський голова Сергій Надал. Шановні тернополяни, враховуючи ваше звернення, я вам обіцяю, що сьогодні буде прийнято рішення призупинити попереднє рішення по нових тарифах. Буде вернено до старого тарифу. Вас це влаштовує? 6 листопада міська рада повернула тарифи, які були до 1 листопада. Цього ж дня 150 приватних автобусів, крім 22 та 23, не виїхали на маршрути. Містом курсували тільки тролейбуси. 5 листопада у Тернополі розпочала діяти акція «Підвези». Тоді водії підвозили тернополян на роботу чи додому. Зараз ми знаходимося на зупинці Мазепи, у мікрорайоні «Дружба». За 20 хвилин не зупинився жоден автомобіль. 7 листопада, коли ми знімали сюжет, за 20 хвилин зупинились 3 водії. Від 11 по 25 листопада на театральному майдані відбулось 3 віча. З 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для пасажирів незалежно від форми розрахунку готівкою чи карткою становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. 20 грудня відбулося останнє підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. При розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7 гривень. При розрахунку карткою тернополяна або електронним квитком на гривню дешевше. Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич, який проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України, прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Наприклад, Хмельницьку – 5,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень. Це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж Тернополь. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Суд у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову парку національного відродження перенесли на 23 січня. Представник комунального підприємства «Тернопільбудінвестзамовник», який мав надати необхідні для проведення експертизи документи, а саме проект землеустрою щодо виділення земельної ділянки, сьогодні на чергове засідання до Тернопільського окружного адміністративного суду не з'явився. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Засідання розпочав головуючий суддя Андрій Баранюк. Не з'явився представник третьої особи, в якого суд витребував ухвалою проект землеустрою. Не надано. Де ще є проекти землеустрою? Законодавство не зобов'язує замовника документації землеустрою зберігати даний проект. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України 17 листопада 2004 року номер 1553 про затвердження положення про Державний фонд документації землеустрою. Документація землеустрою в обов'язковому порядку розробниками подається в Держгеокадастр, де і зберігається. Вважаю за необхідне, аби надати запит в Держгеокадастр, щоб вони надали дану документацію. Вважаємо, що тут має місце зловживання правами і обов'язками, тому просимо суд у будь-якому випадку застосувати заходи процесуального впливу. Оскільки третя особа не повідомила суд навіть про можливість чи неможливість надання таких доказів, якщо суд вирішить питання про витребування даного доказу з головного управління Держгеокадастру, то тоді ми просимо застосувати до третьої особи штраф. Головуючий суддя Андрій Баранюк оголошує рішення відкласти розгляд справи. Суд відкладає розгляд справи з метою витребування оригіналу землеустрою в управлінні Геокадастру. З цією метою суд відкладає розправу на тиждень часу на 23 число на 12 годину. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у Парку національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови 758,23 квадратних метрів. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, каже один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акції протесту. Головою ініціативної
ювелірної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку національного відродження в Тернополі. І 29 листопада відбулось перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. І щойно у німецькому місті Рупольдинг завершилась естафета на дистанції 7,5 кілометрів серед чоловіків. Українська збірна, у складі якої змагався також тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний, фінішувала сьомою. Програла лідеру естафети збірній Норвегії у 1 хвилину 36 секунд. Зазначу, п'ятий етап Кубка світу з біатлону розпочався вчора у німецькому місті Рупольдинг. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів з Тернопільщини. Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Маркушина. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.